Доброго здоров'ячка, хунту і хунту-бери. Ми з України. США не готові послабити санкції проти Росії в обмін на відновлення експорту зерна Чорним морем. Наразі США стежать за переговорами про відновлення експорту зерна, які ведуть з Росією ООН і Туреччина. Представник ООН зазначив, що зв'язування експорту зернових зі зняттям санкцій із РФ ускладнює тендітні переговори. Пропозиція Москви розблокувати експорт в обмін на зняття санкцій – це дипломатія вимагання, вважає американський чиновник. За його словами, США не погодяться на угоду, яка зменшить економічний тиск на Кремль. Будь-яка угода, що дозволить Україні експортувати зерно перед новим урожаєм, була б серйозним проривом. Американські чиновники та світовий бізнес уважно стежать за переговорами Росії з ООН та Туреччиною щодо безпечного проходу українського зерна на світові ринки. А президент Білорусі Лукашенко повідомив Генсеку ООН, що Білорусь готова обговорити питання про надання Україні можливості перевозити зерно своєю територією до портів Балтійського моря, якщо Білорусь також зможе використовувати ці порти для перевезення товарів. А Росія взагалі готова сприяти безперешкодному морському транзиту вантажів у координації з турецькими партнерами, зокрема з українських портів. У Кремлі наголошують, що Росія може експортувати чималі обсяги добрив та сільхозпродукції у разі зняття відповідних антиросійських санкційних обмежень. Я дивлюсь немиттям та катанням, а росіянів вперто прагне світового господства. Важелі прості – захопити і шантажувати. А що ви нам зробите? Працює. Втім, бачимо не на всіх. За даними ООН, в українських портах на початок травня було заблоковано майже 4,5 мільйони тонн зерна. Продукцію неможливо експортувати через закриті морські шляхи внаслідок війни РФ проти України. Російські війська вкрали кілька сотень тисяч тонн зерна на окупованих ними територіях України. Про це навіть The Times вже писали. Переважну більшість з 1,5 мільйона тонн зерна, яке зберігається на окупованій зараз території, також може бути вкрадено. Ми не маємо точних даних. Та, як стало відомо, РФ вже відправила до Сирії приблизно 100 тисяч тонн пшениці, скомунідженої в Україні після повномасштабного вторгнення. Та Путін і не приховує особливо нічого. Москва не перешкоджатиме вивезенню зерна з України, заявив він в інтерв'ю для «Росія-24». Він запропонував зробити це через окуповані Росією порти Маріуполя та Бердянська. Порти, контрольовані Україною та залізницею через Румунію, Польщу та Білорусь. Втім, у мене особисто немає взагалі сумнівів, яким саме портам буде надана перевага і під чиїм контролем це буде відбуватися. Росія готує 33-й рік для всього світу? Без сумнівів. Сумніви є щодо адекватності в реакції на це всього світу. Слава Україні! Зробіть донат на перемогу, посилання у першому коменті. Зробіть репост, звісно, підпишіться, тиснувши червону пімпочку, щоб стала сіренькою, потім дзвоника, виберіть усі нагадування, не вішайте носа, і буде нам перемога.